У Чорноморську затримали 23-річного молодика за розбійний напад на літню жінку. Зловмисник приїхав додому до 67-річної жительки Дальницької територіальної громади, у якої колись винаймав житло. Забрав у господині телевізор, а щоб не чинила опір, побив по голові ногами та дерев'яним стільцем. Потерпілу в непритомному стані виявила сусідка, яка допомагала їй по господарству. Власне, вона й викликала на місце події поліцію і швидку. Медики шпиталізували жінку у стані коми з відкритою черепно-мозковою травмою та переломом основи черепа. Охоронці швидко встановили особу молодого чоловіка. За лічені години вони розшукали злочинця у місті Чорноморськ. За версією затриманого, він прийшов до жінки по гроші, які вона начебто в нього вкрала, коли молодик винаймав житло. Проте грошей Василя не виявилося, тож зловмисник вирішив забрати телевізор. Господиня спробувала стати на заваді, тож він застосував силу. Я задав їй питання про гроші, які вона в мене вкрала в курточці і в тумбочці. Ми зайшли в кімнату. Я її толкнув на кровать, схватив телевізор. Вона упала на пол, ударилась головою об стол. Ногами. З ноги ударив в область лиця. Я схватив телевізор, поставив в коробку, хотів його винести. Вона схватила мене за ноги і не відпускала. Я розвернувся, ударив кілька разів її табуреткою. І поїхав у гору Чорноморськ. Зайшов у ломбард. Ждав його. 1400 гривень. Слідчі кваліфікували його дії як розбійний напад, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, тобто за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. За скоєний злочин затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.